еще раз, Константин Коваленко, координатор бывшего волонтерского центра. Это было место выдачи гуманитарной помощи, это, в принципе, хаб был, где распределялись гуманитарки по отдаленным районам, ну, то есть очень-очень много сложностей для волонтеров, так сказать, нанесли эти вот наши скобочки от освободителей. Понятно, с балансом, да. Керівник Харківського окружного прокуратури Харківської області. Ми перебуваємо в місті Люботин за адресою руйнації навчального закладу професійно-технічного освіти. Прямо за мною міститься епіцентр одного з двох. Під час влучання двох ракет у приміщенні знаходилася лише одна цивільна особа – це охоронець. Жінка у віці понад 50 років, яка чудом залишилася живою. На теперішній час досудове розслідування триває. Дані обставини кваліфіковані як порушення звичаїв та правил війни, за що передбачена кримінальна відповідальність на національному рівні за статтею 438 Кримінального кодексу.